Обмінюючись досвідом із сусідами, як ефективно боротися з паводками та об'єднати зусилля неурядових організацій влади під час ліквідації надзвичайної ситуації, ці та інші проблеми обговорювали гості з Угорщини разом з рятувальниками та керівництвом Прикарпаття. Угорці часто потерпають від примх природи, то вже напрацювали цілу систему захисту, акцент в якій роблять на освіті фахівців. Ми розробили дуже серйозні кроки у сфері підготовки спеціалістів, щоб на всіх відповідних ланках були підготовлені люди. Захист від надзвичайних ситуацій в Угорщині вже 2 роки викладають на рівні університетів, коли готують інженерів. У співробітництві з ЄС до 2020 року ми маємо створити регіональний центр, де можна буде вивчати найкращі практики захисту від надзвичайних ситуацій. За попередніми домовленостями керівництва області, навчатись в Угорщині у майбутньому зможуть і місцеві рятувальники. А поки що прикарпатці запозичуватимуть у сусідів системний підхід до захисту від надзвичайних ситуацій. Втім, і самі мають чим поділитись. В Угорщині є навчальні центри сучасні, які обладнані сучасним обладнанням і імітаційним обладнанням, де можна навчитися ліквідовувати як пожежі, також дорожній транспорт, рятування людей в дорожньо-транспортних пригод та інших ситуаціях. З нашої сторони в нас є досвід в ліквідації надзвичайних ситуацій, повені паводки, де ми можемо передати свій досвід угорським партнерам. Ймовірно, що співпраця прикарпатців з угорцями щодо захисту від надзвичайної ситуації триватиме надалі, і не лише на рівні влади, але й гуманітарних організацій.